У Луцькому палаці культури студенти двох найбільших вишів області змагались за звання найкращого студента Волині. Шестеро спудеїв з ЛМТУ та СНУ взяли участь у трьох конкурсах. Оцінювали старання учасників журі у складі бізнесменів та чиновників. Конкурс представлення, конкурс талантів. Вони будуть показувати, хто на що здатен. Можливо, там науковець вміє не тільки писати наукові, а ще й танцювати, але це такий секретик вам. Ось, і буде ще конкурс інтелектуальний. Усі конкурсанти готувались заздалегідь. Розповідають, намагались вразити публіку небанальними виступами. За їх словами, важлива не так перемога, як можливість здобути новий досвід, повчитись чомусь у своїх суперників та завести нові знайомства. Саме за допомогою таких заходів можна їм показати, що в нас тут вчаться дуже класні студенти, що вони тут знайшли перспективи якісь і що можна тут себе реалізувати. Навіть якби я не пройшла в цьому конкурсі, я б розуміла, що є краще за мене і є куди працювати. У перервах між виступами глядачів розважали музичними виступами та навіть лазерними шоу. Обирати було непросто. Проте журі визначились. Право на звання найкращого студента Волині отримав Назар Дубина, студент Східноєвропейського університету. Тепер хлопець буде готуватись представляти область на всеукраїнському конкурсі, де боротиметься за звання кращого в країні.